Якість освіти, якість роботи, якість життя. Все це завдяки МГУ планує отримати першокурсниця Олена Поплавська. Цьогоріч дівчина вступила на факультет здоров'я та першою з-поміж усіх отримала студентський квиток. Цей квиток – це моя перепустка, моє майбутнє. Я дуже щаслива, що я перша його отримала. Анастасія Коваль теж вирішила пов'язати своє життя з МГУ. В майбутньому дівчина хоче стати успішним піар-менеджером провідних фірм не лише країни, а й світу. Сьогодні вона вірить, саме Міжнародний економіко-гуманітарний університет імені академіка Степана Демянчука дасть їй таку можливість. Здається, що після закінчення цього університету можна знайти чудову роботу і перспективи. Урочисте святкування 1 вересня у МГУ розпочали вже традиційно – з молебня, під час якого священнослужитель благословив студентство, ректорат та викладачів на новий навчальний рік. Загалом цьогоріч до дружньої університетської родини МГУ приєдналось близько 1500 студентів, констатує ректор вишу Анатолій Дем'янчук. Це чудові діти, це діти, які бажають навчитися, бажають стати іншими, бажають вдосконалюватися в стінах університету. А ми вміємо це робити, цей прекрасний колектив, який сьогодні працює в університеті, здатен виховати з них дійсно патріотів України, дійсно морально, психологічно, стійких громадян нашої держави і знайти своє місце в її розбудові. Ректор вишу додає, сьогодні для цих дітей розпочинається складний, однак сповнений цікавого та непередбачуваного шлях в доросле життя. Свою донечку у самостійне плавання відправляє і пані Поліна. Зізнається, вирішила довірити своє чадо МГУ, тому що впевнена у цьому навчальному закладі. Однак додає, на користь вишу зіграла також його співпраця із європейськими університетами. Університет такий, в якому ми можемо дістати таку освіту, як євроосвіту. У нас на Україні таких університетів зовсім мало. Сьогодні МГУ вже близько 10 років активно співпрацює з вищими навчальними закладами Європи. Новий виток міжнародному співробітництву надало підписання угоди про партнерство між Міжнародним економіко-гуманітарним університетом та Угорським інститутом імені Яноша Кодолані. Нині результатами плідного навчання студентів за цією програмою задоволені як ректор Рівненського вишу, так і керівництво навчального закладу Угорщини. У нас дуже хороші опити по роботі з цими студентами. Добросовісно учаться, вони хочуть приобрести нові знання. У перспективі розвитку міжнародного співробітництва університету підписання угод про партнерство з вишами Іспанії, Австрії та Франції. Попереду також і запровадження нових спеціальностей. Ректор МГУ стверджує, зроблять усе можливе задля того, аби їх студенти отримали якісну освіту та досягли у своєму житті значних висот. Юлія Бублей, Максим Бек, випуск новин.